радіо «На дотик». «На дотик». З якого часу ви там були? І чи пам'ятаєте 14-те, як це все відбувалося, що ви тоді відчували, що тоді переживали? Ну, я приїхав в Донецьк в 29 червня 99-го року. Ого! Так. І це майже рідне вам місто вже було до 14-го. Так, угу. І насправді я приїхав туди всього-навсього на практику на 2 місяці. Угу. І залишився? І затягнулася вона майже 20 років. Там народилися мої діти, там в 13-му році був освячений храм, який будувався 10 років. Угу. Якраз 19 грудня 13-го року було освячення цього храму. На Миколаїв, так? Да? Ага. І вже коли почалися ці такі сумні події, насправді для нашого Донецького краю. Напевно, що Бог мене провадив так, що я був в такому моменті, робив все, тільки не публічно. Я ніде мене не було, я ніде не фігурував. Угу. І завжди, коли священники їхали бути з людьми, лишайтеся на вечірню, лишайтеся угу. на там якісь молебень, або йдіть там на якесь освячення. Тобто практично завжди це був такий момент, що Господь завжди мене вів такими дорогами іншими. І вже коли сталося так, що священники наші виїхали. Виїхали в 14-му. Так. То мені вдалося, ну, я залишився, і так як ніде не був особливо помічений тою владою. Так, ага. І практично так і залишився служити. Потім до мене долучилися такі героїчні отці, один з них був Васту, це є отець Святослав. Так. Він до мене приїжджав ще як семінарист. Вже ага. після 14-го року, насправді, всі дивувалися його такій відвазі, якомусь такому пориву. Але він, знаєте, показав таке надзвичайно велику довіря і любов до Бога, знаєте, таке довіряти. І Господь його винагородив. Винагородив його тим, що дав йому добру дружину та дав йому гарний діточок. І зберіг життя навіть в цих умовах. Так, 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 бо вони, власне, залишилися ще після 22-го року, вони виїжджали пізніше, і Господь так його щедро обдарував. Також був отець Іван, який був зі мною на самих початках, коли там насправді було дуже важко. Потім долучилися інші отці. А що було найважчим ось там на початках, ну, коли вони зі зброєю приходили, коли... Ну, із того, що можна розповідати. Ні, ну, я скажу так, що найважче це було те, що ти почав усвідомлювати, про що говорили старенькі священники. Про більшовиків, так? Так, угу. Про ту радянську владу, що ти завжди... Це здавалося чимось вже давно. Казками. Ну, да, і в історію таке зайшло, такими і ніколи казками. Не повториться. Знаєте, саме цікавий такий момент. В 14-му році я після вечірньої казав людям... Кажу, слухайте, подивіться фільм «Мандарини». Кажу, такий фільм, який дуже так близько показує ці реалії, приблизно щось наші, так проводить паралель між грузинським і нашим. Кажу, дуже цікавий, подивіться. Кажу, подивіться, як ми повинні, як християни, виживати в тих всіх умовах. І коли я ще не прийшов додому, мені вже подзвонили, сказали, отець Михайло, ми ж з вами договарювались, що ви не будете нічого політичного говорити. Ну, знайде такі моменти. І то було, і в той момент, я так зрозумів, от просто настільки таке дежавю, те, що розказували отці, і те, що прийшлося переживати. Ну, насправді, та, ті люди потім подивилися, там, і фільм дуже гарний, і подивилися, і кажуть, так, але там в поганому світлі російські солдати показані. Ну, я не хотів вже, знаєте, сказати, ну, показана реальність, але я звернув
власне, увагу на те, на чому було акцентовано в тому фільмі, про те, що люди в часі війни нікому не довіряють. Вони всіх підозрюють і всі для них вороги. Якщо немає, то є такого стержня людяності в людини. І ось такий самий такий цікавий, яскравий момент. А найважче це усвідомлення, то, що ти живеш як в вакуумі. І... А тоді цей вакуум з'явився, так? Ну, в Донецьку? Насправді так. Насправді так. Ну, була можливість телефонувати, була можливість спілкуватися, але в суспільстві ти жив такому, знаєте, як під куполом, так, що ти живеш все, але відчуваєш, що... В будь-який момент може подзвонити і сказати. Обмежений повністю всьому. Тобто ти не можеш бути вільним. Але ці моменти, вони дали мені розуміння про те, що таке священниче служіння. Що навіть в таких умовах ти розумієш, що ти повинен бути священником для людей. І насправді тоді повністю акумулювалися такі внутрішні сили, і ти зібрав кулак все, і тільки єдине, що просто, скажімо так, навіть не получалось, просто ти розумів, що робити, просто ходив на молитви, і вже потім люди приходили. Так, ти приходив на молитви, йшов додому, молитва, дім, ну, єдине, що там дорога була на ринок. Продукти. І все. І більше ніякого Донецька. Насправді, коли ти виходив, ти не чув, що то той Донець. Та, ти не міг же собі спокійно розмовляти українською. І насправді так було боляче. Ось. Але попри це все, ти розумів, що ти там потрібен. А були виклики на килим від ФСБ? Окрім мандаринів, так? Знаєте, такий цікавий був епізод. Я от не пам'ятаю вже суть звернення нашого блаження, що було таке досить якесь, не радикальне, таке досить жорстке по відношенню до тої ситуації, тої влади. І мене попросили, позвонили, казали, хотіли би зі мною зустрітися. Я приїхав, там такий чоловік, який працював в тих органах МГБ, і він каже, я би хотів з вами поговорити про ту ситуацію, слова блаженнішого. Насправді, на що ти йому можеш сказати, так? І я не можу казати правий блаженщий. Він голова церкви, кажу, в нього він опікується всіма людьми, не тільки тут чи в Україні, але на всіх континентах, кажу. І насправді він дбає за всіх і промовляє до всіх. Якщо комусь не подобається, кажу, я не можу, як я можу коментувати? От ви, наприклад, ваше начальство, щось скаже, ви будете, приймете чи не приймете, ви йому щось скажете? Критикуючи. Чи ви будете його критикувати? Та ні, каже, ви просто, залиште при свій думці так, добре сказав, не добре сказав, і все, і будете далі робити свою роботу. Ось такий був цікавий інцидент. Так. Ой, так, це точно совок, там, 30-ті і далі роки. Але, тим не менш, з 14 по 22 ви були там. Що відбулося в 22-му, на вашу думку? Насправді, я скажу так, що я 25 лютого? Ні. Грудня. Ми ще були, помолилися разом з римокатоликами в Луганську на їхнє Різдво і виїхали, бо якраз я тоді в той час поїхав таку відпустку, ми так мінялися. 25-го мав виїжджати вже з Харкова на Донецьк. І це мене застало в Запоріжжі. Ага. Тобто ви якраз були 24 лютого в Запоріжжі. Та я завжди старався відвідати і нашу голову церкви, і єпископа, поспілкуватися, взяти благословення, так, десь
Для мене це також було дуже важливо почути ті слова підтримки, знаєте. Владика Степан завжди переживав, і коли кликали в етери, там, де картинка, він каже, я не можу, бо у нас там отці, наші отці там служать, я не можу щось таке сказати, щоб на них небезпека якась там. Так що він завжди переживав. Так. Ну і, власне, я приїхав 23-го, вночі, перший день ночі я приїхав, мене зустрів отець Роман. І вже потім зранку він, я в нього так, ну, скажімо так, ночувати ліг, чи то ночувати, чи просто переспати, щоб потім зустрітися з Владикою і виїхати на Харків. Він приходить, каже, ти вставай, почалася війна. Ось і так я зустрів 24 лютого 22-го року. 24-го я вже не повертався в Донецьк ні разу. Ми з цим Романом сіли і почали роздумувати, що робити зараз. І ми побачили, яка кількість людей потребує того, щоб виїхати. Евакуація. І ми почали так, що я вивозив людей на захід України, там Львів, Франківськ, там або інші якісь регіони України. А звітом я привозив гуманітарку. І практично ось таке моє було життя до, напевно, що початку жовтня. Життя було на колесах. Звідти гуманітарка, туди людей. І так хіба що день, якщо виходив два, там побув вдома з сім'єю і знову повертався. І таке було моє служіння. А в жовтні? А в жовтні, я думаю, Господь сказав, хватить, тобі треба трошки зупинитися. Це ви так з гумором про той випадок, розкажіть. Я вам, насправді це не з гумором, це і реалії, тому що я вже так побачив, що воно настільки, знаєте, тебе так затягує, що ти розумієш, що ти без тебе це не зробить, ти мусиш це зробити. І дуже, знаєте, так мало часу було для Бога, знаєте, і таке постійно в дорозі, так, ти молишся, вервиться, ти десь в кожну ділі там служиш літургію. Але метушні більше. Там набагато більше. І в жовтні Господь дає так, що я попадаю в лікарню та з коронавірусом, але того коронавірусу так і ніхто не міг підтвердити, хіба вже потім КТ. Ну, а потім інсульт. І в кінцевому результаті ти вже зупинився і, знаєте, так повністю. І посидів, і розумієш, Михайле, Господь інакше тебе зупинити не міг. Бо насправді така наша впертість, вона дуже часто змушує Бога, знаючи нас, що ми зупинимо, що ми готові, але нам треба більш радикальні. І він каже, напевно, він іншого способу просто не мав, як тебе зупинити. Раніше не чув, да, бо він тебе покликав бути священником, не тільки волонтер, а найперше священником. І після того вже почалося, ми таки знову повернувся в священниче служіння. І вже тоді вже ти лише допомагав, зустрічав, домовлявся, але не мотався, а більше почав молитися. За тих, хто робить, за тих, хто воює, і за тих, хто потребує. А оця історія з отриманням вас і перебуванням у них в полоні, коли це трапилось? Це на початку, це в червні. В червні 20... Ні. А, в червні 14-го. Це 14-го року, так. І що це ці... Насправді... Був такий цікавий досвід. І, ви знаєте, я там побачив одну дуже важливу річ, що Бог робить надзвичайно великі чуда. Можливо, знаєте, не все би хотілося розказувати, не все, може, і зараз потрібно цього. Але скажу так, що там Бог показав велике чудо. Знаєте, чудо те, що я завжди, для того, щоб не було осквернення, під підрясником завжди возив на ланцюжку мощі Святого Миколая. У нас були церкві. І ви знаєте, таке надзвичайно велике чудо,
коли тобі погрожують, коли тобі там стараються застрашити, коли там якісь такі брутальні речі говорять, ти розумієш, наскільки потім вже навіть наскільки ти був спокійний. І я вам скажу так, насправді до мене пальцем не доторкнулися. Ні одним. Хоча погрожували і хоча священник, який був перед тим, ним, то вони там і током били, і все. Насправді пальцем доторкнулися. І... Злякалися спокою вашого? Я не знаю, що злякалися, але так було. То вже потім. Я думаю, що не спокою, бо я не був спокійний. Ми коли прийшли додому, то мене потім почало трусити, знаєте, про то переживання. Але насправді... А вони прямо у храму вірвалися? Чи як це? Як вони вас затримали? Чи це не дуже хочете розповідати? Ні, та чому? Та це наша наївність, знаєте. Ми просили, щоб ми нам повернули машину. А, вправили машину, ви пішли забирати. Та, добре, добре, ну і все. І схопили. Та, не хопили, відвезли нас, і потім, коли ви вже приїхали, і все. Ну, насправді... А вони в одному якомусь місці були, воно і зараз там? Де це їхні центри? Напевно, але... Привезли на підвал, це у них ще з 14-го ці всі та, підвали? Так, але, ну, скажу ж так, не, я не то, що хочу, знаєте, десь... Чи щось скривати, знаєте, чи що вони там не були в поганому світлі, насправді це просто цей момент, просто тобі настільки, ну просто бридка ця ситуація. Не то, щоб там вона якась така страшна, вона дуже бридка. Бридка, бо показує, скільки в людині може бути оці ницості. Навіть не в людині, а кругом, воно кругом, суспільство, все. Але... Кожного разу, будь-які такі важкі ситуації, потім ти усвідомлюєш, наскільки Бог тебе провадить, і наскільки Він тебе веде через ці всі речі. І я хочу сказати теж, так само і в 14-му Господь теж, напевно, в таких моментах десь трошечки старався так показати тобі, де ти є, хто ти є, тому що завжди так відчуття там. Та нічого, все нормально, нічого не боюся, так все, я тут Господь раз. І ти потім вже розумієш реалії, що насправді реалії кругом, і ти розумієш, і люди перебували в такому стані, такому самому, як ти. Просто ти пережив це інакше. І він показав, і ти тоді починаєш цінувати тих людей, які є там, які тобі довіряють. Ти розумієш, що ти маєш обов'язок відповідальність там бути біля них. І дбати за них. Ось. Знаєте, я, попри то все, знаєте, таку якусь нелюдяність, все рівно цей страх до Божого є в кожної людини. В кожної. Незалежно, по якій стороні на фронт, в кожної людини. Ви знаєте, був такий момент, що коли я стояв на сходах храму, приїхав там військовий якийсь, ну, насправді, кожен раз, коли приїжджали до храму, то завжди, знаєте, таке відчуття, що щось буде. А він підійшов і так цікаво, каже, батюшка, благословіть. І каже, слухайте, тут є книжки, там, молитвослови, Біблії на українському язикі. Каже, ну, вибрасують їхні гаді, це все-таки Божє слово. Може, ми вам принесемо, ми знаємо, що ви греко-католики на українському молитесь. І, ви знаєте, це був такий... Привезли, так? Да? Так, вони привезли. Ну, правда, не казали, подадіть, я привезу. Я кажу, ну, насправді я не можу, бо я маю там справи, ви привезіть. Зараз повезуть, а там вже було, так? Я думаю, ні. І я поїхав, я позвонив, дійсно, вони привезли і книжки. Ну, тому що це теж показує, що, тобто, оце, знаєте, все рівно це... Страх перед Божим, ну, присутній. А що зараз з храмом Миколая? Храм Миколая, ну, він відчинений, направда, там люди не збираються, приходять, прибирають там. Парафіяни, але не служать. Москва не схопила, Московський патріархат не схопив? Ні, ну, насправді, ні один з наших храмів не є там, там щось, не знаю, захоплений. Нічого. Правда, один храм опечатали, так, але ну,
Катедральний? Катедральний. Ага, то, ну, ага. Його опечатали, так, і забороняють приходити. Угу. І всі інші храми там... Відчинені, але без священників. Ну так, але і люди, ну, вони не дозволяли людям збиратися на молитву. Не дозволяють. Угу. Дозволяють, і люди ходять тоді там, чи до Риму католиків, чи так стараються десь вдома молитися. Ось тому... Але люди наші там є. Ну, я маю на увазі наші, воно так знає, ми розуміємо, що наші є і чекають Україну. Але я тут про тих, хто хотів би ходити до церкви, міг би ходити до церкви, але зараз немає такої можливості. Ну, насправді таких людей є багато. І знаєте, з 14-го року, коли багато, велика кількість наших парафіян, які були, скажімо так, з початків заснування парафії, це... Більшість з них деякі виїхали. Насправді прийшло дуже багато людей. Прийшло дуже багато людей. І ті, які досить холодно ставилися до церкви, ці, які просто поміняли своє бачення щодо церкви. І насправді храми, ну, не були пусті. Якби не забороняли, то може і зараз би. Так, так. Ну, насправді... Навіть з 22-го року, коли були наші священники, люди приходили, тому тяжко зараз дихають, так. Дихають. Да. Ну, але дуже мають бажання для того, щоб повернутися і далі служити для наших вірних там в Донецьку і в тому регіоні. Це багато говорять зараз про Покровськ, в якому був написаний Щедрик, в якому Леонтович народився, ну і вважають, що, ймовірно, там написав. І світу намагаються сказати, що зараз різдвяний, ну, підготовка до Різдва, і звучить Щедрик, і ця мелодія звучить по всьому світу, а місто обстрілюється щодня і нищиться, просто варварами нищиться. І от там теж зараз не можуть служити. Де зараз на Донеччині, виходить, нема, чи десь служать ще на Донеччині? Ні, ну то чому? Краматорськ. Там, де наша територія, хоч і під обстрілами, але все одно служить. Так, та, священники служать. Там є багато ще наших парафій, які є діючі. І ті люди, які виїжджають прямо з лінії фронту, чуть-чуть далі, не виїжджають якісь інші регіони, а просто так пересуваються так чи далі. То вони, вони ходять, і священники наші є дуже жертовні, які залишаються з вірними, які залишаються навіть в таких важких обставинах, деколи під тими обстрілами, і активно долучаються до своєї духовної праці також, і гуманітарно. І гуманітарно, там вже ситуація, ну, та, все та, це та, ми розуміємо тут в Запоріжжі. Практично є ще життя греко-католицької церкви на теренах, я не знаю, чи то південніших теренах Донецької області. Так що ще є, і я надіюся, що воно залишиться і буде розквітати. Нам дуже важливо, щоб про Донецьк не забувала, про Луганськ ви згадали, про ту службу, яка була в 21-му році на 25-те число, і Луганськ майже не лунає в інформаційному просторі. Донецьк не лунає, ну, майже не лунає, а якщо лунає, то тільки про біди і те, що відбувається, і ми говоримо вже, що 10 років і 8 місяців окупації. Тут 3 роки окупації дуже тяжко сприймаємо. Запорізьку область теж як в холод якийсь іде. А що вже говорити, якщо там люди так довго знаходяться, тому важливо, щоб звучало і про це згадувати. І, ну, якусь ту інформацію, яку можна давати без шкоди для безпеки, щоб ми її надавали. Але от на сьогодні ваше побажання, ви сказали, що вас зупинив Господь, щоб ви більше молилися. Ви вважаєте, що так можна посилити і фронт, і тил, і, ну, тобто це здається метафізикою такою. Як тут, де ви берете впевненість, що так можна і треба? Насправді, коли ти не слухаєш, бо коли ти вичкуєш десь за емоціями, тоді нема часу на те, щоб сісти і послухати те, що тобі хоче сказати Бог.
А він говорить дуже промовисто. І найперше, напевно, що через це наше покликання. Він каже, до чого ти покликаний? То є покликання служіння. І ви знаєте, навіть служіння, коли я був в Донецьку 14 року, знаєте, для мене був таким добрим прикладом Омелян Коуч, який, будучи також жонатим священником, він залишався в таборі і був з людьми, які потребували священника. Знаєте, в таборі було, смерті, так. Та, і то було таке натхнення, що, ну, насправді, ти повинен бути священником там, де би ти не був. І де береться сила? Точно єдиний, хто її дає, це Господь. І коли ти це зрозумієш, то тоді набагато легше рухатися. І тоді ти розумієш, що для тебе є все під силу. Радіо на дотик.